Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. Цієї доби в області виявили 4 артснаряди часів Другої світової війни. Поблизу села Озерна Зборівського району в полі виявили один вибухонебезпечний предмет калібром 155 міліметрів. У СМТ «Козова» на вулиці Дружби у приватному господарстві знайшли артснаряд калібром 125 міліметрів. Також біля села Гніздичне Збаразького району у лісопосадці виявили снаряд 176 міліметрів калібром. Та у Романівці, що на Теребовлянщині, у полі знайшли 76-міліметровий артснаряд. Повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. Також о 20:30 на перегоні Прошова Микулинці відбулася вимушена зупинка поїзду Тернопіль-Заліщики номер 6277 через часткове сходження з рейок однієї колісної пари першого вагону. На місці події залучили відновлюваний поїзд станції Тернопіль, ніхто не постраждав і вже о 23-й годині рух відновили, повідомив Ярослав Скалецький. Завершилося громадське обговорення опитування, демонтувати чи залишити пам'ятник Пушкіну у Тернополі на вулиці Чорновола. Тривало воно 15 днів з 4 до 20 березня. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Ініціював опитування депутат Тернопільської міської ради Тарас Серетний. 22 лютого він подав звернення до міськради з пропозицією перемістити пам'ятник, а натомість встановити інший. Наші журналісти спілкувалися з ним після того, як депутат подав це звернення. Я вважаю, що є вулиця Пушкіна, куди можна поставити даний пам'ятник туди, а в даному місці можна встановити комусь з наших націоналістичних героїв. Як ми можемо ставити в центрі міста, де є сквер Чорновола, пам'ятник Пушкіну, який визволичував царську Росію, який Україну називав малоросами? Обговорення тривало через портал електронних консультацій, через електронну пошту прийом пропозицій Тернопільської міської ради і у соціальних мережах, каже Мар'яна Зварич. За її словами, працівники відділу зв'язків з громадськістю міської ради відсьогодні формуватимуть звіт за результатами громадських обговорень. Цей звіт винесуть на розгляд тернопільським депутатам на найближчу сесію, яка відбудеться у квітні. Депутати під час голосування і вирішать, чи будуть переміщувати пам'ятник Пушкіну в інше місце. Більше про це дивіться о 13:30. У зв'язку з ремонтними роботами на лініях електропередач та трансформаторній підстанції буде тимчасово припинено електропостачання в окремих житлових будинках Тернополя, повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Тож з 9 до 13 години світла не буде на вулиці Лисенка 1672. По вулиці Північна, Городня, Вояків дивізії Галичина 1422. По вулиці Манюшка, по вулиці Зеленій та Шопена 1. А уже з 14:30 до 16:30 світла не буде за адресою Голубовича. Майже 400 листівок щасливок виготовили учні 2 Б-класу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 16 до Всесвітнього дня щастя, яке відзначають сьогодні. Також провели благодійний ярмарок на підтримку школяра, який потребує лікування. Загалом зібрали 3 тисячі гривень. Детальніше у сюжеті. Це 2 Б-клас школи номер 16 у Тернополі. Під керівництвом художниці Лілії Скалій діти малюють символ уявного щастя. Ми малюємо єдинорога щастя. Щастя – це дружна сім'я і рідні друзі, які допомагають завжди тобі. Вони завжди прийдуть на допомогу. Вони дуже добрі і милі. Всім допоможуть. Щастя – це друзі, мати багато друзів, здорова родина, сім'я.
мама, братик. Здоров'я дуже важливе. Для мене щастя – це родина. Це мій братик, мама, тато. Це моя бабуся, дідусь. Для мене ще щастя – це робити домашні завдання. Ще щастя – ходити до школи. Разом з класним керівником Лілією Роговською діти готувалися до свята упродовж майже 2 тижнів. У нас був тематичний день, це сьогодні. Ми створювали свої щасливі баночки, тобто діти ділилися на групки, працювали в команді. Ще ми плели ланцюжок щастя, у нас такий символічний. Це також групова робота. І основна – це наш ярмарок «Щасливчик». Батьки дуже долучилися. Благодійний ярмарок організували у фойє на першому поверсі школи. Тут і солодощі, і випічка, і предмети хендмейду. Ми робимо цю ярмарку, щоб зробити щасливою дитину, яка навчається в нашому класі, але настільки вона не відвідує заняття. І ми всі кошти, які подаруємо цій дитині. Школярі виготовили власноруч майже 400 листівок-щасливок. Їх роздаватимуть друзям, знайомим, випадковим перехожим. Щастя, так близько, воно у тобі. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. У мене все. Із наступним випуском новин чекатиму вас уже о 8:30.